Вітаю вас. В ефірі «Великі перемовини», проект «Пошуку компромісів». Сьогодні ми будемо шукати компроміс, що робити з могилою радянського диверсанта Миколи Кузнєцова. Сюжет, будь ласка. Якщо для Радянського Союзу Микола Кузнєцов – герой, то в Україні історики називають його катівником. Народився диверсант-розвідник 1911 року в селі Зирянка. Нині це Свердловська область, Росія. Маючи лінгвістичний хист і досконало володіючи німецькою мовою, Кузнєцова виховують як партизана для ліквідації не лише високопоставлених чиновників нацистської Німеччини, а й української еліти. Його вчили спеціально, як вбивати людей, як організовувати провокації для того, щоб викликати репресії проти українців. Українські націоналісти були першими ворогами Миколи Кузнєцова. У Рівному було розстріляно одноразово 300 чоловік українських заручників, у Львові було розстріляно 2200 чоловік. Тобто загалом це є дуже велика кількість людей. Загинув Кузнєцов у 44-му році. Його та ще двох спільників, переодягнених в німецьких вояків, викрили українські партизани. Українські націоналісти схопили групу радянських диверсантів, перебраних в німецьку уніформу. Ті прийняли їх за своїх, бо ті були в радянських шинелях, хлопці з лісу, і здалися їм. І для того, щоб ті переконали, що це совєтські, Кузнєцов дуже докладно описав всі свої подвиги в німецькому тилу. Кого він вбив, кого за це розстріляли, скільки чоловік, що він знав про ці відплатні акції німецькі. В деталях це описав, виклав це на папері власноручно, після чого його розстріляли як провокатора проти українських націоналістів. За різними даними, Микола Кузнєцов загинув в селі Боратин на Бродівщині або в селі Верба Рівненської області. Однак історик Іван Сверник переконаний, у Львові на пагорбі слави його рештків найімовірніше немає. Там похований невідомий німецький офіцер. В 70-ті роки зі Східної Німеччини поверталася наймолодша сестра Кузнєцова, яка була, мабуть, у Східному Берліні або в Потсдамі, в якомусь великому місті, на відкритті німецької школи, якій присвоїли ім'я Кузнєцова. І от вона, вертаючись з Німеччини, зупинилася у Львові, і цей інженер зробив для неї невеличку екскурсію і запропонував піти на могилу Ніколая Івановича, щоб вона поклала сюди квіти. А вона йому навідріз сказала: «Колінька там не лежить». Тобто це не могила Кузнєцова, тобто вона як родина знала, що це не його поховання і не його останки. Якщо рештки могили роками намагаються вивезти в Росію, то монумент потроху розбирають. Я добре пригадую, що в цьому місці був барельєф з профілем Кузнєцова, тут іще лишилося той слід від цього. Очевидно, вкрали сам цей метал, який був згори, і прикріпили фотографію. В цьому місці були металеві літери, тут навіть лишилися сліди від тих планок металевих, на яких були рельєфні літери. Ну і ці рельєфні літери, очевидно, збирачі металу, так як це на Личакові багато могил є, пошкоджених старих могил, вони сколупують оці латунь, мідь їх цікавить, бронза, кольоровий метал. Отож, наші гості, я вас навіть назву представниками націоналістів. Тарас Боднар, громадське об'єднання «Поклик нації». Доброго дня. Добрий день. Ярослав Свалеба, благодійний фонд імені Болбочана. Доброго здоров'я. Маємо історика Орест Круковський, дуже радий вас бачити. Доброго дня. І маємо юриста, представника родини Кузнєцових-Брюханових. Можна так. Вас так хочу. Ви, до речі, звідки самі? З Львова, місто Львова. Зрозуміло. Отож, це ваша ініціатива. Що ви пропонуєте робити з могилою Кузнєцова, не Кузнєцова? Ну, скажімо так, назвемо її могилою Кузнєцова, щоб там не було. Чи він там є, чи нема, це вже інша історія. Ну, ми вважаємо, що перепохування могили Кузнєцова мало бути би, мабуть, що таким собі прецедентом. Тому що все-таки ми знаємо, що в багатьох областях України, по Україні практикується, що існує товариство, наприклад, пам'яті, меморіал інші, які знаходять щороку радянських солдат. І якщо є запрос з іншої сторони, вони передають ці опізнені рештки, наприклад, для Російської Федерації. Відповідно, щось рештки наших покійних теж загиблих вояків передаються чи з Європи, чи передаються з інших територій. Але тут, скажімо так, камнем спотикання стало в даному випадку якраз іменно могила диверсанта Кузнєцова, тому що в
певною мірою вона щороку служить для політичних провокацій. Ну, ми маємо, для прикладу, останнє – це на 9 травня, коли довірена особа пана Медведчука влаштувала цирк на пагорбі Слави. Перед тим, фактично, буквально, коли, що, якщо не помиляюся, 6 березня було вкрадено з могили барельєф латунний, про який тільки що в відеосюжеті говорив пан Іван Сварник. 18 червня, якщо не помиляюся, теж минулого року на кладовищі відбулася невеличка бійка, ну, влаштована, наскільки ми розуміємо, все-таки, мабуть, що з подачі наших ворогів – це Росії. Тому що все-таки Росії вигідно показувати Україну в чорному світлі перед Європою, перед цивілізованим світом. Що ми б'ємося на могилах. Так, що ми б'ємося на могилах. Адже фактично, як ми розуміємо, що воювати в цілому світі не прийнято спокійниками, і тим більше з їхніми могилами. Тому, ну, фактично, для України, як для кожного з нас, як ви сказали, кажу, для просто будь-кого, хто представляє праві інтереси. Ну, реально, просто було б доречно викопати його, спалити і викинути. Але це буде просто нецивілізовано. Якщо на даний момент існує звернення родичів, яких от представляє чоловік присутній сьогодні в студії, родичі готові там його забрати, оплатити. Він розкаже, ну, чому нам цього не віддати? Ярославе, ваша думка. Я би заперечив Тарасові в тій тезі, що ми не воюємо з покійниками. Ми воюємо з мертвими ідеологіями. Сьогодні Україна є жертвою посттоталітарної ідеології, комуністичної ідеології. Мало того, вона стає жертвою маніпуляції так званого «руського міра», який є куди вже небезпечніше, ніж навіть та посткомуністична відрижка. Сьогодні вони всяко намагаються зберегти так звані свої острівці своєї пропаганди. Ми бачимо, яка ситуація була в Харкові. Ми бачимо, яка ситуація відбувається в інших містах, де вони зберігають свої совєтські капища, куди вони приводять своїх дітей і кажуть, от це наші герої. А от то вони воювали. З ким вони воювали? З бандерами. Тут такі бандеровці. Але оце капище їм потрібно також мати у Львові. Ми ж повинні вчитися у цивілізованих націй. Я завжди кажу, для нас має бути прикладом Німеччина, яка провела денацифікацію, яка фактично очистила свої цвинтарі від свастик. Знаєте, скільки там було свастик? А ви уявляєте, скільки там було гакенкройців? Вона то все прибрала. Та тим лежать люди, лежать солдати Вермахту, солдати навіть інших формувань. Але там немає тої кількості свастик, зірочок і тому подібне. Ну, але там є могили радянських військових? Ну, давайте так. Зараз дуже багато росіян і вивозять це все. Але навіть є питання про пам'ятники і пам'ятні знаки. Там навіть Чехія підняла питання. Посттоталітарні символи. От одно з таких місць посттоталітарних, це, власне, є… Є практика Ілич. Взагалі, практика вивезення могил? Ну, репатріація на батьківщину, скажімо. Ну, так. На даний момент ми можемо говорити, що, наприклад, чомусь бійців брусиловської армії, коли був брусиловський з Галичини, то коли знаходять труп якогось російського солдатика, то його зразу забирають і вивозять десь на Урал, де він народився. Це стара війна, а нової війни ще турбує. Ні, ну та вони навіть коли зараз покажіть могилу совєтського солдата якогось з Уралу, вони відвезуть. А Кузнєцова нам чомусь хочуть тримати як якийсь символ. Чи то, можливо, якась політична гра? Розкажіть, будь ласка, Тарасе, позицію. Звідки родина, де вони? Ну, без... Родина зараз проживає місто Екатеринбург, Російська Федерація. Це племінниця звернулася в 2010-08-2015 року. Перший раз сама племінниця звернулася до нашої міської ради, щоб могла забрати... Вона особисто приїжджала? Чи це? Ні, вона особисто не приїжджала, вона давала доручення, був представник Російської Федерації. Він займається перепохованням наших радянських солдатів, які загинули в Україні. Він забирає їх в Росію, а які загинули в Росії, і вони з України родом, їх відправляють сюди. Ця людина представляла, і їй доручили займатися цим. У 2015 році, після першого звернення, наша міська рада дала заключення, що потрібно це винести на міжвідомчу комісію. По тих 2020-2017 було засідання під головою віце-прем'єра Розенка. Було засідання проведене. Представником від наш зі Львова був Святослав Шеремета і там другі. І ця комісія прийняла рішення, що вона не заперечує, і дала дозвіл на
ексгумацію цього і дальніші дії, щоб проводила міська рада. Тому що там не дуже просто, це потрібно ще дозвіл сам під інстанції цього. Після цього було получене звернення, це звернення долучене до документів, і в 2017-му, вже в 2018 році, було нове звернення, де були вже зібрані повністю всі документи. Документи, які вони включали в себе, перше, я можу показати, які в мене були ці, це було... Та ви назвіть, я назву просто дуже це. Було долучено копії доручення, копії архівної довідки щодо смерті Кузнєцова Миколи Івановича, яка була получена по запросу до нашої Служби безпеки України в Львівській області, так як вони володіють архівами бувшими КГБ і всіх остальних. Це лист, це сам лист, який був. Всі сіми, і вони дали повністю весь свій архів, донесли, що є довідка про смерть цього, і що колись була проведена в 1961 році, якщо я не помиляюся, була проведена професором в Санкт-Петербурга підтвердження, що це дійсності там лежить Кузнєцов. Це, тобто наше СБУ підтвердило? Піддало таке. Це було звернення від Львівської міської ради. Львівська міська рада сама звернулася. Саме це займалося історикою. За чим зараз затримка? Зараз затримка. Всі документи, всі повністю, що лежить в міській раді, повністю є тільки рішення виконкому потрібно. Все. Має зібратися виконком і цей. За ці всі часи, скільки ми зверталися до пана, я сам особисто був на зустрічі з паном Москаленка 4 рази. 2 рази там з Росії навіть приїжджали люди, родина, 2 рази без них. На що мені було завжди сказано, що документи є, все добре, все цей, але нема вольового рішення. Тобто, я розумію, Москаленко і вольове рішення – це різні речі. Різні речі, так. Я так і зрозумів, вольове рішення – це має бути від Андрія Івановича. І тому виконком ми не будемо збирати, тому що нам буде відмовлено. Але попросили почекати, і це було на протязі 2018 року практично кожен місяць. По 2-3 рази я приходжу на прийом до пана Москаленка. Він мені говорить, що цей виконком точно буде винести питання перед самим виконкомом. Приходить і каже, вибачте, знову не на часі, не на тому. Це про практично цілий рік. Тобто, одне рішення виконкому. Ви вбачаєте питання, що просто міська рада, міська влада, скажімо, це не рада, це керівництво, бургомістри бояться просто якихось, скажімо, там спалахів насильства, що просто це не узгоджене рішення з громадськості. Я взагалі вважаю, можливо, Андрію Івановичу потрібно утримувати московське капіще тут, щоб завжди десь маніпулювати. Тому що, що таке, підписати, відправити і на це все забули. Перше треба обговорити, я теж згоден. Ще є одно. Це такі, щороку в бюджети обласні і міські закладаються кошти по вшануванню різних ветеранів. І хто його знає, який тут є інтерес? Чи він духовний, чи матеріальний, Андрія Івановича, стосовно того, щоб зберігати рештки цього диверсанта в Україні. І тим більше, знаєте, якраз хочеться доповнити те, що перед цим сказав Славко. Не пам'ятаю, хто сказав, але зараз Росія цим правилом користується, що Росія всюди там, де похований її солдат. В даному випадку диверсант – це теж її вояк, просто який виконував зовсім інші завдання. Пане Орест, ви маєте свою думку на цей процес? Бачите, моя думка з цього приводу є, в першу чергу потрібно переконатися в тому, що це є саме Кузнєцов. Ексгумація? Так. Робити ексгумацію, переконатися, що це є Кузнєцов. Ми маємо достатньо багато свідчень, які ставлять великі знаки питання, хто там в дійсності лежить. Як вже згадувалося, власне, про те, що робилися експертизи в 60-х роках, відновлювалося зовнішнє обличчя по черепу. Ось тому, що за одною версією, власне, він був розстріляний, про це говорив Іван Свердик. За другою версією він підірвав себе на гранаті. То в різних місцях. В різних місцях і відповідно. Є ймовірність, що він досі десь ворогуває і живе. І третя версія, також одна цікава версія. Власне, я про неї нещодавно довідався. Наш відомий історик Кіпіані, власне, робив фільм про Кузнєцова, і там ще десь
в 10-х роках, наскільки я пригадую, він брав інтерв'ю в покійного вже директора Возницького. Mm-hmm. І Возницький показував Кіпіані власне листи від Кузнєцова, які він нібито надсилав сюди на Україну. Тобто питання, хто там лежить? Поясніть, будь ласка, про листи. Листи звідки і які? Листи приходили, власне, яким. Я, ви знаєте, я так не дуже уважно переглядав цей сюжет, але факт того, що були версії, що Кузнєцов не загинув. Ну, що він вирогуває якоїсь сігари. Так. Тобто є великі сумніви, хто там лежить. І тому для того, щоб, як кажуть, розставити всі крапки над «і», потрібно зробити ДНК-аналіз. І, власне, вже тоді, як кажуть, приходити до якогось спільного рішення. Це по-перше. По-друге, я підтримую тезу, власне, мого колеги Ярослава в тому, що ці капища, безперечно, треба забирати. Ось ми бачили, скільки років підряд пагорб слави, власне, там, на Австрійській, скільки років за нього воювали, щоб його нарешті знесли. А з іншої сторони, прах Кузнєцова, чи то, що там знаходиться на його місці, це лише один із фрагментів, власне, цілого комплексу, і він, звісно, не є вирішальним. Тим не менше, ми мусимо розуміти, наскільки є важливою постать Кузнєцова для російської ідеологічної машини на сьогоднішній день. Оце зараз досить взяти, відкрити Google, забити Кузнєцов в російському варіанті, і ми побачимо розвідчик Кузнєцов номер один. Тобто він входить в десятку, напевно, що найбільших героїв Радянського Союзу. То і, власне, коли ми його повертаємо, ми своїми руками створюємо там свій культ. А так, як вміють в Російській Федерації робити культ, тим більше, дуже вигідний культ, боровся з українськими націоналістами, в час війни забрали його зі Львова і, відповідно, загинув від рук кого? Бандерівців. Тобто ми можемо розуміти, яку бомбу вони там з цього, мають на увазі, агітаційну бомбу це зробить. І це на це також варто, друзі, зважати. Що є? От є пропозиція зробити ексгумацію і аналіз співставити. Дивіться, ДНК. Я би хотів сказати, це питання з самого початку було звернення як фізичної особи, тобто як родички, це ніякі звернення від Російської Федерації, від їхніх офіційних цих. Перший лист, який появився від цього, від Російської Федерації, це звернення, це навіть не звернення, це є гарантійний лист губернатора Свердловської області, зараз Екатеринбург, про те, що він забезпечує перевезення і це все, не більше, не менше. І це гарантійний лист попросила наша львівська міська рада. Вона попросила, щоб був такий лист. Тобто ніякої політики в тому питанні взагалі нема. З 15-го року ніхто навіть не згадував. А ще якщо згадати ще старі часи, колись давніше, це колись так зверталися, були в 97-х чи яких роках, я пам'ятаю, що вони зверталися, їм дали відмову і все. І ніхто про це все зверталася. І про то все забули. Ніхто не рухав не цей. Тільки в 15-му році, коли сама ж племінниця звернулася, після цього почалася якась там політика. Ця. Я розумію, що цей. Але кожна людина має право на те, щоб її, якщо є якийсь її родич десь захований. Правильно, а є сумнів, що це її родич. Я нічого не маю проти. Вся родина готова за свій рахунок, всі поховання і всі, які процедури потрібні для цього, родина повністю оплачує. Тобто родина не дає на то кошти. Ми говоримо про аналіз ДНК. Аналіз ДНК. Якщо вирішить так міська рада, якщо ви я навіть не знаю, хто то мав би вирішити правильно цей. Все рівно для того, щоб зробити зумацію, тест ДНК потрібно. Ну ви розумієте, якщо це якийсь німецький офіцер, то його треба відвести в Німеччину або цілком з вами згідно. Ну, ми дізнаємося про це. А як ми про це дізнаємося? Ну є пані Брюханова, пані Маргарита Брюханова, яка є племінницею. Вона здає аналіз. Я не є медиком, але я розумію. Беремо рештки. Нічого співставляємо. Проти скільки це коштує? Не більше $5000, по-моєму, і то менше. $300-400, якщо це буде. Ну, навіть так. $300-400.
Вибачте мені, я думаю, що ми тут всі можемо. Це дозволу не дає, ми ще до того навіть не йшли. Для того, щоб то все почати, потрібно мати вольове рішення від міської ради. Міська рада за цей весь час, з ким я навіть спілкувався з членами виконкому, це, вони, в принципі, не проти. Як ви думаєте, родина Брюханових-Кузнєцових згодна піти на таку процедуру? Думаю, що так. Я думаю, що тут їм, мабуть, якщо вони не офіцери ФСБ, а нормальні, скажімо так, жителі федерації, їм забирати чужий труп. Я такий самий патріот України, я виріс тут у Львові. Немає претензій. Я... Робота юриста – це робота юриста. Я думаю, що заперечень родина би не мала до того. Тобто ви можете з ними про це переговорити, і щоб ми якось спільними зусиллями… Ну, ще раз, ну, ви теж згодні, що віддавати чуже тіло чужим людям – це не, ні по-християнськи, ні по-людськи, ніяк. Ну і не по-українськи. Якщо це ж інше, чи віддавати Кузнєцова чи ні. Але якщо це треба переконатися. Ну, це, ну, давайте хоча б тут встановимо істину. Ну так. Ну, я би думав, якщо ви є ініціаторами цієї, то ви якось би мали, ну, допомогти. Ну, ви не проти, ну розумієте, ну знову ж таки. Мовчить міська влада, просто мовчить. Дивіться, я кажу. Коли ми долучилися до цієї справи, буквально в жовтні минулого року, ми звертаємося, ну, 20 отаких документів, якщо видно на камери, ну тут 20 різних початок громадських організацій, установ. 25 жовтня минулого року ми надсилаємо перший лист наш Андрію Івановичу Садовому. Досі немає на нього жодної письмової відповіді. Хоча, ви знаєте, є закон про інформацію України, який зобов'язує чиновника в 30 день відповісти. Далі ми напередодні Пасхи проводимо круглий стіл. Великий стіл. Теж беруть участь близько 20 різних громадських організацій, істориків, інших людей. Знову ж таки, жодної відповіді. Ми зараз надіслали третій лист, але ви розумієте, ми просто б'ємося горохом об стінку, нас не бачать, нас не чують, нас ігнорують. І от тут є якраз якась детективна історія. Чому Андрію Івановичу встало на тому Кузнєцову? Ну дійсно, чоловіче, та задля Бога, дай відповідь, таку-таку, проведіть ту експертизу, нехай вони проводять. От ми сьогодні познайомилися з представником родичів. Він не заперечує. Для нас цікаво. Для нас це вже дійсно детективна історія, в якій ми беремо участь. Просто нам цікаво, от в чому тут фокус? В чому сталося? Тобто, реально, ну, який, я не знаю, який це вихід ситуації. Звернутися ще раз. Скажу вам чесно, чи просто запитатися з весь пакет документів, який ми подали в міську раду, він лежить далі в міській раді. І немає, ну, тобто, є якісь законодавство 30 днів встановлених. З 2015 року ніякої відповіді немає взагалі. Якесь підозріло. Взагалі ніякої відповіді. Тобто, офіційно, ми апелювали про те, дайте, будь ласка, чи так, чи ні, як ви хочете, щоб ми далі йшли нормальними юридичними кроками. Тобто, чи зверталися в суд, чи як. Ну бачите, далі є, але нам не дають відповідь. Тобто, ми не маємо навіть процедури, як це далі розпочати. Тому що просто ніхто не хоче в міській раді про це навіть говорити. Взагалі. Або не на часі, або це не політична ця. Ну, от якісь такі... Тепер воно вже тепер політичне. Хочемо, ну, зараз ми не прийняли хочемо. Рішення, ми хочемо звертатися до адмінсуду з позовом до міського голови Львова в зв'язку з тим, що він вже третій раз ігнорує наші письмові звернення. Як би не було, це є інститути громадського суспільства, всі громадські організації. Ну, хоча б... Ну, одне речення якесь відписав, а це просто, розумієте, так, якби ми до нього не писали. Ну, але в наші документи всі завірені, всі, на кожному стоять штампи, коли вони одержали, якого числа, як, ну, я думаю, що перші західні, я особисто візьмемо це під контроль, парадокс. Підемо разом до пана Москаленка, і так, ну, що це таке, може це якийсь... Я розумію, що просто адміністративний суд тут нічого не вирішить, крім того, що просто може їх там поставити штраф за те, що не дали відповідь належний час, нам, і все. Нам ж треба результат, а не уштрафувати якогось клерка. Ми можемо звертатися зараз до новообраного президента, ну, не знаю, надіємося, може то йдеться, але це таке, ну, розумієте, це просто махати зараз так, кулаками у повітря, ну... Ось, скажіть, а от крім могили Кузнєцова, що в нас ще є? У нас багато ж могил радянських солдат? Чи це не буде прецедентом? Чи що з ними решту робити? Ну, знаєте, я розумію, що це символ, це меморіал. Чи нема. Це може бути велика процедура. Це треба обов'язково залучати іноземних фахівців до цієї експертизи ДНК, бо росіяни скажуть, що це ми обманули їх, ну, там, їх там нет і так далі. Багато в нас цих проблем. Хто в нас ще, що в нас ще такі є великі? Ну, чи що робити з тими могилами? Ну, наскільки я знаю, цих могил є досить багато. По селах є, в кожному селі раніше, знаєте, були оці
власне, могили визволителів, могили власне, солдат, які з червоними зірками, які загинули з того села, чи загинули при боях з німцями. Так. І фактично вони до цього часу там є. Зрештою, ми маємо великі німецькі цвинтари ще з часів Першої світової війни, з часів Другої світової війни. Ну, наскільки я знаю, власне, в Європі це все, вони залишаються там, де вони є, на цьому місці. Звичайно, знакових людей стараються перепоховати, створити національні пантеони. Так? Ну так, свого часу, в кінці 80-х років, ми, власне, ініціативна група, тоді, здається, УГС перевозила прах Стуса сюди на Україну, до Києва. І, власне, ця демонстрація, коли їх перепоховували, коли Стуса, власне, везли через цілий Київ, воно стало фактично чи не одною із перших національних великих демонстрацій в Києві. Я тоді брав участь в ньому, будучи зовсім молодим студентом. Ось я пам'ятаю ці події. Тобто для знакових людей є така практика, скажімо, творення для них пантеонів. І я так розумію, що Росія, для Росії Кузнєцов є, є символом. Є символом. І ця історія, вона тягнеться ще з 2000 року. Тобто то, що зараз заявляє родина, що вона що вони там 7-й чи 8-й рік, це є одне. Але ще в 2000 році були заяви. Поверніть нам Кузнєцова, давайте. Вони побачили, що в 2000 році їм не дають. Тоді вони перейшли вже, власне, на інші, більш витонченіші методи. Справа Кузнєцова засекречена до 25-го року. В Росії, в Радянському Союзі, в цьому, в Росії, в Російській Федерації. Тобто, що ми можемо собі підозрівати? Так, ми можемо відкрити і побачити, що там нічого немає. Може зробити цю експертизу і виявити, що це не він. Так, так, тобто, чому? Є ось цей супротив, може вони щось знають того, чого не знаємо ми. Тобто нема прозорості, як ми завжди. Ще є одна цікава річ, на яку звернули увагу. 92-й рік в Україні приймається закон про декомунізацію, так? В Рівненській області там перейменовують місто Кузнєцовськ, зараз у Львові, в центрі міста, пам'ятник Кузнєцову хотіли демонтувати, Росія тоді звернулася про те, що передали їм. Наскільки мені відомо, десь його поставили ще в рідному селі цього диверсанта Кузнєцова. До речі, кажуть, що з нього там, ну, наскільки я шукав, відтратить інформацію, ніхто не робить якогось культу, якогось ідола. Але що цікаво, Кузнєцов переходить в розряд, скажімо так, дійсно національних ворогів, але при цьому в 97-му році, 99-му, йому посмертно наша Верховна Рада дає орден захисника вітчизни, а у 2004 році посмертно орден до 60-ліття звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Ну, знаєте, я кажу, і тут, з одного боку, ми його розряд. А де вони ті ордени дівають? Ну, чорт їх знає, де вони їх дівають, але факт того, що це офіційна інформація. Самі носять потім. От, але розумієте, кажу, який парадокс. Я ж розумію. І тут знову ж таки, тобто, що додається. Він ще й наш герой. Так. От тоді, можливо, це пояснює, чого Андрій Іванович його так хоче тримати тут. Ми продовжимо ще один сюжет, будь ласка. Це його перепоховання, як це? В 60-х роках. А нагадайте, а коли пан Сварник казав, коли приїжджала ця пані? Ну, в кінці 70-х. В кінці 70-х. Це його було. Скажіть ще одну таку річ. Добре, віддати його. Я чув такі голоси. Не можна віддавати. Давайте на щось виміняємо. Але я, ну, і в нас є могили наших героїв чи просто видатних українців, на які можна, ну, дійсно, ну, дурне слово про могили говорити, але обміняти. Ну, та безперечно, що то є. Безперечно. Ну, на минулій прес-конференції, власне, говорилося і про. Ну, почнемо з того, скажімо, із політичних дисидентів на Сибірі. Весь Сибір є весь в наших могилах політичних дисидентів. Вони збережені більш-менш? Ну, маю на увазі, є визначене місце?
Ви знаєте, там ж як собак, я думаю, що при бажанні можна шукати. При бажанні можна шукати. При бажанні держави, бо тут же міська рада нічого не зробить. Ніякі активісти, ні журналісти. При бажанні відповідних служб. Я розумію, що воно буде наштовхуватися на величезний супротив. Ось з боку Російської Федерації, з боку офіційної влади. Тим не менше... Я буду блюзніром, але поки в нас є такий козир, як могила Кузнєцова, може цю співпрацю з росіянами можна зробити? А чому би і ні? Ні, я вважаю, що в першу чергу, звісно, треба удостовіритися, що це саме є. Це перший крок, без сумніву. А другий момент, безперечно, що потрібно Не просто віддати родині, зробити, скажімо так, якусь угоду з Російською Федерацією, як це є там, з поляками більш-менш є співпраця, яка зривається час від часу, але є певні нюанси, не будемо сьогодні про них говорити, але просто такої, так розумію, співпраці взагалі немає. Не повертаються могили наших політв'язнів з Сибіру. Я не чув. Я цього не чув. В 2001 році, коли в нас був Іван Павло ІІ в нас у Львові, він об'явив такі монашки, йосифатки Олімпія Біда і Лаврентія Герасимів. Він їх об'явив блаженнішими. І в 2005 році Львівська міська рада звернулася до Росії в місто Харськ для того, щоб забрати їхні останки сюди. Що було і зроблено раптом за 3 місяці, були всі передані, вони поховані у нас у Львові. Ніяких претензій. Я згідний з вами, що на той час ще не була у нас така ситуація війни з Росією. Я про це згідний. Це є духовно. Але тобто технічно таке можливо і не то, що можливо, але родина не може тим зайняти. Для того, щоб когось звітом забрати, потрібно, щоб родина того, хто хоче по законодавству, звернулася. Не звернувся ні Російська Федерація, ні Львівська міська рада, а саме родина. Це треба знайти родину. Тому це не може займатися ним якісь люди, сторонні, скажімо так. Треба знайти хоча б родину. Навіть якщо Клементія Шептицького, ми не знаємо, де його могила там є, але вона десь там є, її треба знайти родичів його. Тобто юридично це не може держава? Це дуже тяжко. Держава дуже тяжко. Це треба починати так, як пані Бруханова починала з сторони особистої приватної особи. Родича, обов'язково родича. І доведено, щоб це був родич. Не може просто держава. Якщо б держава на рівні держави це було, нема питань. Тоді, якщо б наша держава звернулася, але ж ніхто не звертається, ніяких звернень нема. Вже були такі в мене розмови з паном Мускаленком, давайте на когось поміняємо. Я кажу, я нічого проти не маю. Якщо ви маєте ініціативу, чи ви знаєте, це я тільки підтримую. Ті люди, які там з пам'яті з Росії допомагають, сюди приїжджають по цьому, вони в рік приблизно віддають звітам 25-30 солдатів, і так само з України, так само десь приблизно така кількість. Але це саме йде справа про солдат Другої світової, першої світової, які знаходять могили цей. От за останнього солдата, якого сюди передали, вони це було в 18-му році, десь в жовтні місяці, в Дніпропетровськ був переданий, десь був наш солдат, який звітам там був, знайшлися, його ідентифікували, знайшли, правда, було легко його ідентифікувати, тому що були якісь документи, що ідентифікували, знайшли тут родину, і та родина її забрала в Дніпропетровськ, там ті перевезли на російську границю, все передається на російсько-українські границі. Ваше ставлення до обміну? Чому би ним було не скористатися? Знову ж таки, якщо звернулася до міської влади, то чому їм не проявити ініціативу? Просто відірвати свою дупу від насадженого місця, поритися трошки в архіві, знайти чи якогось там репресованого священника, який помер в тій області, чи знайти дійсно якогось дисидента. Та невже там так мало українців поховано? Я думаю, більше. Про що йде мова? Дуже багато українців дуже багато. І я не думаю, що москалям вони так потрібні. Та віддали би нам, лише було б наше бажання. Тим більше у нас такий козир є, якщо на то пішло. Якби це не було блюзнірством, але все одно якщо вони не потрібні, їм то просто віддайте. Віддайте того Кузнєцова, на що він нам потрібен. Я кажу, встановіть, він і все. Родичі звернулися. Це ж дійсно не звернувся ні Путін, не звернувся там, ні Медведєв, ні то інший. Не той же губернатор Свердловського. Можливо, там стоїть, звучала ідея від пана Орса, що там стоїть за ними, ПСБ, за тими стоїть. Все може бути. Чорт його знає, може бути таке, може бути, але, по суті, родичі звернулися, юридично вони праві, ми можемо теж так само просити. Ярославе? Я вважав би однозначно,
чи є родина, чи нема родини. Цей монумент треба знести. Хочете на експертизу, покладіть десь в музей ті останки, законсервуйте їх, залийте бетоном і напишіть там антиукраїнський диверсант. Нам, для мене принципово, як для українця, щоб там не було того капища. 100%. А ці останки, чи їх віддадуть, чи їх, мене не цікаве. Чи вони згниють, як в загашнику історичного музею. Ярославе, тут справа в тому, щоб, ну, ще раз кажу, мати з того пам'ять для України. Давайте не будемо орками, ну, Боже мій. Давайте не будемо торгувати трупами. Є труп. Якщо доказали, що це є русський, віддамо оркам, хай собі там поклоняються, в бубни б'ють і кричать «Слава, слава великому російському духу!» Яка нам різниця, вони все одно поставлять свої капища. Нам є різниця, щоб наші люди були поховані в своїй землі. Ми можемо когось вернути, але надуманих проблем, я думаю, що ми собі зараз надумаємо. Я би хотів, щоб в кожному містечку ми прибрали всі. Я хочу, щоб той хомплави нам прибрали на кінець. Давайте ми там щось зробимо порядне. Ну на що нам тримати там орків? Ну, я згідний з колегою, що потрібно цей холм слави в якійсь мірі очистити. Що там зробити? Не пам'ятки закликати? Покропити святого? Та там, я думаю, вже святили. Інший момент. Знаєте, в цьому плані мусить бути, як на мене, працювати доцільність. Тобто, ці всі моменти моралі, це ми лишаємо для стосунків, знаєте, між особами, між людьми. В стосунках, власне, між державою, де заторкнуте питання ідеології, де заторкнуте питання нашої національної безпеки і так далі, і так далі. Питання, власне, моралі, хай воно відійде на другий план. Тут питання йде до цінності. До цінності. Ми віддаємо вам це, ви нам віддаєте це. От і все. Це є чіткий розподіл. Тим більше, Із воюючою стороною. Тим більше із воюючою стороною. Так, чому знаю, ми повинні віддавати це воююча задарма? Це є воююча сторона, це є наш ворог. Тим я більше розумію, ми віддаємо нас незвичайної варки. Найшли тут норвежці, то, і ми почали торгувати з норвежцем, дайте нам барель нафти, це одне. А москалям віддати їхній символ, так. Ну, мабуть, по-християнськи треба. Так, але тут ми говоримо про зовсім інших категоріях. Зовсім інших категоріях. Це є міждержавні моменти. Тим більше в умовах війни. Добре, будемо якось вже так виходити на кінцеву. Який ви бачите, які ви бачите на майбутні кроки, що, щоб зрушилося, так розумію, для чого це передача? Для того, щоб зрушилося з мертвої точки, правильно? Тобто, нам треба провести експертизу ДНК. Ви візьмете на себе цю річ, щоб узгодити це з родиною. Безперечно. Ну, знову ж таки, щоб її провести. Треба, щоб хтось дозволив викупити ту яму, дістати труну. А Садовий дивиться зараз на нас, сміється і далі нічого не реагує. Москаленко дивиться і не реагує. Не буде рішення, але розумієте, що треба взяти кілька тих клітин, щоб провести той аналіз. Кажу, говорю як лікар, що знаю приблизно його ціна ще кілька років тому була десь у межах 300-400 доларів. Тобто це не є доларів. Ну, можливо, там спокійно, все-таки тканини там якісь мертві і так далі, можливо, це трошки складніше. Ні, не треба буде до тисячі. Роблять експерти. Але, ну, нам треба, щоб хтось дозволив це зробити. Згідно чинного законодавства, все-таки, всіма питаннями, ексгумації, все інше займається місцева влада. Місцевою владою у нас в Львові є, міський голова, його заступники, міська рада. Тобто нам треба, Щоб нас почули, треба дозвіл на ексгумацію, дозвіл на порівняння рештків в цій могилі з родиною. Ну, паралельно нам треба, щоб держава, з ініціативи, мабуть, міської ради. Це може бути громадська організація, меморіал, яка звернутися, яка власне займається цими справами. Це може бути будь-яка громадська, але бажано, звичайно, щоб це була державна структура, яка має своє своє фінансування. Так. Але парадокс є навіть не в тому, ми би це все зробили, ви розумієте, яку тактику обрав наш мер? Він обрав тактику ні так, ні за. Тобто нам тепер треба брати в копії тих листів, що ми йому відправляли, і якось цим чином заставити його сказати так чи ні. Якщо він скаже ні, то значить ми йдемо в суд. Якщо він каже так, ну то продовжуємо далі. А тут він мовчить. Він, знаєте, так проти нього все пропливає, а він на нас дивиться як вічність. І каже, що ви, хлопці, хочете? Хлопці, ми тепер в парадоксі, а що далі робити з ним?
Чекати нового хіба... Ну, суть маєте сторона адвоката, а не ви. Бо я щось тоді починаю щось губитися, хто стоїть, чиї інтереси захищає. Ні, ну, тут кажу, дійсно, закон України про поховання і похоронну справу, стаття 21, говорить, що це є обов'язки міської ради. Все. Зрозуміло, вони не працюють. Тобто ви згодні з таким. Десь ми, ну, алгоритм простий. Чи це може робити, хто це може робити? Ну, от я от, а ви можете як представники громадської організації? Вони ж є представниками громадської організації. Ну, чому? Але фінансувати вони це не можуть, це може робити держава. Але нам ми мали отримати відповідь. Ну, це ми зрозуміло, що не робить. Будемо зараз, ну, будемо звертатися до Івановича, дайте відповідь по Кузнєцову, будь ласка. Пане Москаленко, я вас особисто на вулиці попрошу, ми деколи бачився на науковій. Що далі? Далі має, ну, тобто, ваше вже мали закінчитися ваша доля, і, ну, тобто, не доля, а ваша турбота, і має це перейти, ну, на рівень або держави, або міської ради. Ми просто віддаємо одне рішення, ну, так вирішили їх вибрав народ, вони вирішили дати. Хочуть поміняти або, ну, це може дурне слово, ну, погане слово поміняти, заключити угоду про взаємне повернення рештків. Так. Щоб нікого не ображати, і в межах цієї програми відвести, якщо це будуть рештки Миколи Кузнєцова, а нам привезти наших героїв чи наших діячів і так далі. Але це ж має ініціювати дійсно міська рада. Не тільки на виконкомі забудовами займатися, а займатися те, що просять люди. Це єдине. Які ще можуть бути заперечення від громадських? Я говорю з правими силами, які себе вважають. Вони реально заперечень ніяких не мають. Тобто з глаз долой і серця вон. Тобто вони теж люди розуміють, що на 9 травня влаштовувати ці махачі, бігати за представниками, не хочу її називати, Медведчука, обливати її фарбою. Це, ну, є багато кращих справ, чим можна зайнятися. Але комусь це шоу, значить, потрібно. І може тому вони хочуть, щоб це далі там було капище. Ну, бачите, якраз ви кажете за правила сили. От з нами сьогодні немає Петра Байса, він, на жаль, відсутній сьогодні в Львові взагалі. Їх хотів дуже бути тут. Пам'ятаєш, що на круглому столі, якщо пригадати, сказав, що він особисто знайомий з тими людьми, які в тому урочищі Кутиць, чи де там, де були знайдені останки, що якраз вони, ті люди, які знайшли його, які там опізнали, не знаю, може, частково було збережене тіло, може, не збережене. Він каже, ну приблизно, каже, я їм вірю. З другого боку, каже, ну на чорта нам тут є, каже, ну дійсно, то капище звідси забрати і все. І ми чекаємо того прецеденту, що можна буде ті капище по всій Україні забрати. Бо Кузнєцов який перший, скажімо так, з тих відомих, дійсно радянських, які такі поховані тут. Ну, ви взагалі, там, розумієте, що є пам'ятник. А він сам, а хто ще є з таких? Я забув, в якому році з нашого холма слави там теж був герой Радянського Союзу, не пригадую там прізвище. Його передали Російській Федерації за якийсь тобто, час. Тобто менш знаковий і прийшов без... Теж, таких рівня Кузнєцова зараз немає, наскільки я орієнтуюся. А що нам потрібно? От загадка. Ну, а вони нам не потрібні. Ну от зараз ми б оберігали якогось генерала СС могилу. Ну, ви сказали зразу, та ні, та приберіть ці значки. Ще я вам можу сказати, що родина хоче поховати в Екатеринбургу, це не буде ніякий пагорб, не цей, вони хочуть положити біля родичів своїх, біля сестер і братів. То, що вони хочуть, а то, але що то, захоче, ну, це я, общественність. Але це їхні проблеми. Оресте, я з вами частково згоден, не згоден. То, що вони будуть створювати ореол, він же і так є. Ну, тобто їм... Тільки на нашій землі. Їм це, в них немає проблем. Проблем зі створенням штучних героїв і так далі. Ну, діди воєв, тобто... Це знову ж таки просто... Це треба прораховувати. Це треба добре думати, тому що щоб ми своїми руками не лили воду на млин ворога. От і все. Ну, так, тут, як то кажуть, не лити на млин воду, треба то все залити бетоном і забути. До побачення.